Марку із портретом сотеного УПА Миколи Кутрання презентували та погасили в Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Погашення приурочили до 80-річчя створення Української повстанської армії, розповів директор Залозецького краєзнавчого музею Василь Ільчишин. Це є історична постать нашого краю. Він брав участь у Панасовецькій битві, яка була між воїнами УНУПА і більшовиками. Це одна з найбільших битв взагалі в Україні, і вона відбулася саме біля Залісся. Микола Кутрань був районним провідником повстанців на Вишневеччині. Писав вірші та вчителював у школі села Снігурівка, тепер Борсуківської громади. Його портрет намалював художник-переселенець Харківщини Юрій Клопоух. Він зараз живе у Заліссях. Каже, намалював повстанця за фотографіями. Я думав, що не зроблю, бо фото було дуже... Всього тільки два фото було, і дуже вони такі, якось низенька. Але якось воно дуже гарно пішло. Навіть немає так, що як об'яснити не можу, бо все получалось, і портрет получився. Ну, я не можу сказати, що сам по собі, але десь щось таке було, якась містика була в цьому. Бо як цей портрет я написав, то чогось усі, хто його бачив, хотіли, навіть зовсім невідома людина, але всі хотіли його щось придбати. Портрет залишиться у Залозецькому краєзнавчому музеї, а марки передадуть до інших музеїв Тернопільщини, розповів Василь Ільчишин. За його словами, планують також встановити пам'ятну дошку з цим портретом Миколи Кутраня в Снігурівці. Діана Качуровська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.